Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Пожежа у будинках силових структур на Білгородщині, у будинках Федеральної служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ в цій російській області продемонструвала, що ті, хто намагаються відповісти Росії за її агресивну війну проти України, діють у правильному напрямку. Адже є абсолютно очевидно, що центр влади в Російській Федерації зосереджений саме у Федеральній службі безпеки цієї країни, а Міністерство внутрішніх справ допомагає ФСБ здійснювати владні функції не тільки у Москві, але й у кожному суб'єкті Російської Федерації. Саме таку вертикаль влади побудував з 2000 року Володимир Путін, який на першому ж засіданні колегії Федеральної служби безпеки Російської Федерації за своєю участю в якості президента Російської Федерації підкреслив, що він відправлений у відрядження до Кремля, а справжнім місцем його роботи залишається Луб'янка. І зараз ми бачимо ситуацію, за умови якої чекісти повністю контролюють і російську державу, і російське суспільство. Треба усвідомлювати, що саме очільник Білгородського обласного управління Федеральної служби безпеки Російської Федерації пояснює губернатору Білгородщини, як йому жити і які дії він має ухвалювати, щоб сподобатися президенту Росії Володимиру Путіну та іншим кремлівським мерзотникам. Ну і, звичайно, треба усвідомлювати, що саме чекісти контролюють той грошовий потік, який йде з кожного російського регіону до Кремля, збагачуючи Путіна та його кримінальне оточення. Таким чином, центр влади в Росії дійсно має бути атакований. Це має бути також сигналом для російської армії, яка має усвідомити ті, хто її контролюють, ті, хто нав'язують їй свої рішення, також не є безкарними. Адже навіть російські генерали не мають прямого зв'язку з президентом Росії Володимиром Путіним, хоча формально російський очільник держави є верховним головнокомандуючим Збройними силами Росії. Однак відомо, що вся та інформація, яку російські військові спрямовують до Кремля з лінії фронту, намагаючись повідомити Володимиру Путіну, що відбувається у їхній агресивній війні проти України, проходить фільтр у Федеральній службі безпеки Російської Федерації. І потім ця інформація, відібрана і відцензурована чекістами, потрапляє на стіл секретаря Ради безпеки Російської Федерації генерала Миколи Патрушева, який правильно також до свого призначення на цю посаду був очільником Федеральної служби безпеки Російської Федерації, а до того був начальником Володимира Путіна у Ленінградському управлінні Комітету державної безпеки Радянського Союзу. І от через таку кількість чекістських фільтрів інформацію отримує сам Володимир Путін, колишній співробітник КГБ Радянського Союзу та очільник Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І про яку тоді адекватність можна буде говорити? Про який реалізм в розумінні поточної ситуації, коли вся поточна ситуація і вся інформація про цю поточну ситуацію фактично контролюється одним єдиним відомством, яке у путінській Росії просто підмінило собою партійні органи, з якими чекісти змагалися за владу ще з сталінських часів. І от удар по Білгородському обласному управлінню ФСБ чітко демонструє, ті, хто бореться з агресивною Росією і з путінським режимом, усвідомлюють, де справжній центр влади.
де, можна сказати, смерть мерзенного російського Кощея, який все ще сподівається знищити Україну та інші колишні радянські республіки і перетворити сучасну Російську Федерацію на новий Радянський Союз тільки без влади комуністичної партії, а із владою Комітету державної безпеки. До речі, саме цим і були пов'язані всі дії радянських чекістів наприкінці 80-х і на початку 90-х років. Саме їхні дестабілізаційні зусилля були однією з важливих причин краху Радянського Союзу і насамперед краху комуністичної партії. Однак розвалу Радянського Союзу ці мерзотники не бажали. Вони просто хотіли керувати колишньою комуністичною державою з ринковою економікою і з власним авторитарним режимом, щоб мати безліч грошей і безліч можливостей для збагачень. Не все сталося, як гадалося. Чекістський режим зміг укріпитися тільки на території однієї з колишніх радянських республік, хоча й найбільшої – Російської Федерації. Однак колишні працівники Комітету державної безпеки Радянського Союзу не забули про своє бажання владарювати всім Радянським Союзом. Саме цим їхнім бажанням і пов'язуються спроби перетворити Співдружність Незалежних Держав на нову квазідержаву, а коли це не вдалося, перейти до так званої різношвидкісної інтеграції з колишніми радянськими республіками, використовуючи насамперед старого чекістського агента Сашу Лукашенка. Потім створити Євразійський економічний союз, який Путін упродовж багатьох років намагається перетворити на союзну державу. А тепер все це бажання перейти на кордони Радянського Союзу 1991 року перетворилося на війну з Україною. Тільки результатом цієї агресивної війни Володимира Путіна та колишніх радянських, а тепер російських чекістів, може бути зовсім не загарбання України і перетворення території цієї держави на низку областей Російської Федерації під чекістським керуванням. Результатом цієї ганебної війни може стати крах самого чекістського режиму у Росії, знищення тих, хто намагався знущатися над своїми співвітчизниками, починаючи з 20-30-х років 20-го століття та продовжує це робити вже у 20-х роках 21-го століття, виносячи їм неправедні вираги, знущаючись у в'язницях, намагаючись перетворити Росію на новий архіпелаг ГУЛАГ. І тоді удар по відділенню Федеральної служби безпеки Російської Федерації у Білгородській області буде лише першим ударом по цій бандитській вертикалі знущання і насилля, яка, по суті, продовжує радянські репресивні традиції і намагається перетворити весь колишній Радянський Союз на ГУЛАГ під путінським керуванням. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти, на канал у Buy Me a Coffee, а також користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!